Переправа «Стоп». Відзавтра повністю зупиняється рух транспорту по новому мосту. Користуватися ним зможуть лише велосипедисти та пішоходи. Генпідрядники та чиновники міськради обіцяють за 2 місяці відремонтувати те, що не спромоглися зробити майже 3 роки. Чи реальні плани, ми запитали у тих, хто просто зараз працює на мосту. Чергова зміна робітників ось-ось стане до роботи. Представник генпідрядника маріупольської компанії «Мастбуд» пояснює, люди працюють вахтовим методом по 2 тижні. Мостовиків звозять з усієї України. Зварювальник Анатолій, наприклад, з Полтави. Я тільки приїхав, чесно, на вахту, так що я ще, як то сказати, не знаю навіть, що будемо робити. Про це знає заступник головного інженера Олександр Толкач. Він місцевий, до речі, живе на лівому березі. Тож, каже, сам зацікавлений у якнайшвидшому завершенні робіт. Мостовики завжди готові. Вопрос мені. За його словами, «Мастбуд» збирається виправляти помилки проєктувальників реконструкції, наслідок яких виникли проблеми з деформаційними швами і з'явилися ями в асфальті. Є плани фінансування. На цей рік фінансується верхня частина. Вам уже, по-моєму, все сообщив мер міста. До 14 сентября проїзд буде по обеим сторонам. Натомість про плани міськради щодо ремонту мостових опор представник чергового генпідрядника нічого не знає, окрім того, що перед ним таких завдань точно ніхто не ставив. Тим часом саме навколо цього розгортається одна з найбільших інтриг історії про реконструкцію нового мосту. За інформацією представників громконтролю, укріплення балок та опор мало тривати до початку 2020 року. Але на вчорашній прес-конференції заступник міського голови Михайло Лисенко несподівано заявив, що ці роботи, виявляються, вже виконані. Всі необхідні узли і елементи, які требували заміни, їх в настоящий момент замінили. Хоча візуально жодних слідів робіт не помітно. Неозброєним оком можна побачити проіржавілі балки та наскрізні дірки в бетоні. Сходи для пішоходів теж в жахливому стані. Мер, видно, в амбіціях і не знає, як це далі робити, тому закриває. Ну, Зеленський сказав, що через 2 місяці, ні, значить, що шлакоблок або батарею к ногам Філату вивів туди. А що робити? Скільки вже розвивали? За словами нинішнього генпідрядника, «Мастбуд» має повністю завершити реконструкцію верхньої частини мосту, яка включає ремонт деформаційних швів, укладання асфальту, впорядкування пішохідної частини та облаштування велодоріжок, нанесення доріжної розмітки. Як свідчить система «Прозоро», всі ці роботи обійдуться місту майже 312 мільйонів гривень. А загалом на новий міст за час його реконструкції вже витратили 458 мільйонів. Наразі піскоструйним апаратом там обробляють бетонні відбійники, потім їх обіцяють покрити спеціальними будівельними сумішами, що захищатимуть їх від вологи. Згідно укладеного з міськрадою договору, всі недоліки, які виявлять після ремонту мосту, генпідрядник повинен ліквідувати власним коштом, а якщо не зможе, компенсувати вартість робіт. У цій історії є одна цікава деталь. «Мастбуд» був субпідрядником під час будівництва скандального скляного мосту Кличка. Його теж зводили поспіхом до Дня Києва. На цьому мосту спочатку тріснуло скло на оглядовому майданчику, а потім знайшли тріщину біля перил і провислі троси. Любов Бурлакова, Володимир Позняк. Новини на Д1.